Ольга Кровцик заходи в підземному переході «Вагабундо» відвідує часто. Каже, що більшу частину сьогоднішньої виставки вже встигла переглянути. Практично все мені подобається. Мені не все я розумію так докладно, як є, як воно має бути, але сприймаю по-своєму і подобається мені багато чого. Гарні картини, як я розумію, на таку тему, як і написано в цьому. Ну і пані досить гарно помалювала картину, подобається мені. Поєднання протилежностей, які художниця продемонструвала у своїй виставці, найбільше сподобалося відвідувачу заходу Максиму Гермалюку. З творчістю художниці незнайоме. Дуже сподобалися перші ці роботи, три на цій стороні. Дуже вродливе поєднання кольорів на першій роботі. Ось, і також гарно проглядається почуття виконаних робіт. Дуже вродлива графіка, дуже сподобалися роботи. Особливо сонце і місяць, і взагалі поєднання чорного та білого в стилі інь-янь. Ідея створити виставку художниці Аліни Гаєвої з'явилася на початку року. Роботи, що представлено, переважно написані у 2020-му, хоча є декілька картин ще з 2016-2017 років. Первинно якби цей проект він формувався як графічний проект, але так як я поїхала зі свого міста і в Франківську і представляла якби іншу, представляю зараз не в рідному місці свою творчість, то мені хотілося більш широко показати глядачу свою творчість і тому живопис він такий тут різний, якби і не всі роботи, начебто програмувались і якби мною придумувалися саме для цього проекту. Є більш ранні там роботи 16-17 року. Вони скоріше як якесь додавання до творчості. Виставка «Тривога і ніжність» експонуватиметься в підземному переході «Вагабундо» до 13 жовтня. Галина Маріщин, Олександр Букатюк. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.